Тьомка, давай до води сходимо, перевіримо, клює чи ні. Ой, тату, давай без мене, бо я сьогодні якось недобре почуваюсь. Дарма, дивись, який ранок. Ранок, як завжди. Так. Добре. Мені взагалі байдуже, що буде з її коровами і з її фермою. Ти з місцевими говорив? Так, говорив. Про комбінат? Розмовляв. Ну, намагався. Не хочуть вони комбінат, бояться, що у них, не знаю, екологія порушиться чи що. Марія теж не хоче продавати ферму. Та, здалося. Я тебе навіщо сюди прислав? Я тобі гроші за що давав? Я поверну твої гроші. Та мені не потрібні гроші. Мені результат потрібен. Тільки часу згаяв стільки. Нічого, у мене ще є ідея. Не лізьте сюди зі своїм комбінатом. Не треба, він тут, чуєш? Це не ти мені будеш розказувати. Ти як був у школі ботаном, так ним і лишився. Твою місію вже завершено. Все, вільний. Ой, Ліз, не підходь до мене. Я температура 38,5, тому не зможу гуляти. А я не збиралась з тобою гуляти. Ти і твій батько маєте поїхати звідси, і що швидше, то краще. Ліз, яка муха тебе вкусила? А твій батько брехливий шпигун. Я щойно бачила, як він розмовляв з мужиком, який збирався тут комбінат будувати. Ну, розмовляли, що? А те, що він гроші твоєму батьку заплатив, щоб той вмовив мою маму ферму продати. Та не може цього може, бути. Я сама усе чула. Артем, не треба вдавати, що нічого не знав, що ви приїхали сюди просто рибалити, так? Так, Ліз, перестань. Ну, ти, мабуть, щось переплутала. Нічого я не плутала. Ще й мамі голову задурив. А у неї і так проблеми з особистим. О, так. Давай не робитимеш із мого батька монстра. Шпигун-спокусник. Ну, красива у тебе мама. Він вирішив позалицятися. Знаєш, я більше нічого не хочу чути. Давайте, забирайтеся звідси і дайте нам спокій. І що там? Мам, треба поговорити. За хвилинку, я от машину відправлю. Хоча вона і без мене впорається. Що ти хотіла сказати? Відійдімо. Як скажеш. Мам, твій Павло, він не той, за кого себе видає. Ну, по-перше, він не мій. А по-друге, поясни, що сталося. Я сьогодні бачила, як він розмовляв з мужиком, який збирається тут комбінат збудувати. Дивно. Може, він просто його спитав про щось? Хоча навіщо цей Бутов знов сюди звик? Мам, я знаю, навіщо. Він хоче викупити твою ферму. Ну так, це ясно. Ну я йому дала зрозуміти, що я не збираюсь її продавати. От, він підіслав до тебе Павла. Саме тому. Навіть гроші йому заплатив. Та цього не може бути. Може, мамо. Ні, може ти щось плутаєш. Неправильно зрозуміла. Мам, та усе я правильно зрозуміла. А якщо ти не хочеш вірити, то не треба. Ні, я тобі вірю, та... Та набагато легше довіряти незнайомцю, так, ніж рідній дочці. Ліз. Мам. Ну... Паша, можна тебе на хвилинку? Мені треба, щоб ти чесно відповів на одне моє питання. Запитуй. Ти тут, щоб умовити мене продати ферму? Хочеш почути правду? Я ж попросила чесно. Так.
Відтак я тут, щоб вмовити тебе продати ферму. Значить, це правда. А я дурна. Так мені й треба. Почекай. Завжди, я, повір мені, я навіть не знаю, що так усе може статися. Ти навіть взяв гроші у Бутова? Я поверну ці гроші. І це правда. Я не хочу тебе більше бачити. Зачекай, ну вислухай мене. Я не хочу тебе слухати. Я не повірю тобі, хай, що ти мені скажеш. У флігелі можете залишитись, поки твій син хворіє. Сьогодні. Для тебе старалась, Мішенька. Просто прекрасно. Ну що, ходімо. Подобається? Дуже. Іриш, я ж тебе не просто покликав в ресторан. Я от що подумав. Мені здається, час нашим стосункам перейти на інший рівень. Я хочу, щоб ти переїхала до мене. Ти справді хочеш, щоб ми жили разом? Так, хочу. Дуже хочу. Я згодна. Давай вип'ємо за це. Ір! Ну чого ти кричиш? Нема Іри. Як нема? Північ скоро, а її нема? Ну вона в місті вирішила заночувати. У подружки. А чого ти з квітами? Ну, Ірці приніс. Ой, треба вже вам з нею якось визначатись. Бо ти біля неї ходиш, а... толку ніякого. Я і так намагаюся з нею по-хорошому, а вона постійно з мене сміється. От ти бандитів не боїшся, а з дівчиною впоратись не можеш. Ну ти ж мужик, стукнув би кулаком по столу. У неї характер. Ну ти ж сам собі таку вибрав. Тепер або терпи, або виховуй. Де там? На. У вазу постав. Не кажи, що від мене. Що ж ти, кавалери, у своєї сестри відбиваєш? Давай поговоримо, Маш. Мені нема про що з тобою говорити. А от мені є про що з тобою поговорити. Ну і цікаво, про що? Ну, не про що, а про кого. Мені не подобається, що ти крутишся навколо Маші. Надто ти пруткий виявився. А грубіяни ти не треба. А то що? Затям собі. Маша – моя жінка. Була. А отут помиляєшся. Буде. Щось дуже швидко ти з однієї жінки на іншу скачеш. А оце вже не твого розуму діло. Досить базарити. Давайте провалюйте звідси. А це вже старий на тобі вирішувати. Мені. Знайди собі іншу спідницю, за неї хапайся. А це моя територія. Ти що ж, як собака, тут всі кутки перемітив? Проспись, коханець. Я тобі покажу. Хуїсху. Ти чого не спиш? Та.
От не спиться чомусь. Хвилююся через це. Розумієш? Я подумала, що зустріла нарешті хорошого чоловіка. А він виявився негідником. Ну чому мені так не щастить? Мамусю, а ти тата зовсім не любиш? Ліс. Твій тато теж мене зрадив. І не тільки мене, а й тебе. Захотів красивого життя. Занурився з головою у ці свої тусовки міські. Навіть забув, що має дружину і маленьку дитину. Ну, а може вам знову спробувати? Ліза, я зрадникам не пробачаю. Надто важко я пережила, як він пішов. І взагалі, краще бути самій, ніж з тим, кому не можеш довіряти. Ти дарма тоді хвилювалася, коли я з татом у місто поїхала. Я б тебе ніколи не покинула, хай як би мене хто вмовляв. Добре мені з тобою, Міша. Лисиця ти в мене красива. То що, ми з тобою разом? Так. От, збудую комбінат, зразу одружимось. Хотілося б у це вірити. А коли ти його добудуєш? Очуйно твоя сестричка мені ферму продасть, зразу почну будувати. Ну, вона тобі її ніколи не продасть. То що ж ми тепер не одружимось? У мене тут є і деякі з цього приводу. Які? Треба документи на ферму. Я спробую зробити щось. Яка ти в мене розумниця. От вони. Температура не спадає. Давай, щоб сьогодні випив весь термос чаю. Що швидше одужаєш, то швидше ми звідси поїдемо. Давай. Тато, а тебе совість зовсім не мучить? Не зрозумів, ти про що? Ми, виявляється, сюди не просто так приїхали, а? Може, розкажеш правду? Добре, давай поговоримо. Так, я приїхав сюди умовити Марію продати ферму. А що, почекай, а що тут такого? Скажи мені. Я лишився без роботи. Мій давній приятель запропонував грошей. Коли комбінат мав бути збудований, я мав би зайняти місце технолога. Що, погана пропозиція хіба? Тато, ти обманув. Не тільки Марію, сім'ю, але й мене. Чому я нічого не знав? Чому ти мені нічого не розповів?
Ну, я не знав, що воно матиме такий вигляд. Наче підлість якась. Думав, поговорю з Марією, поговорю воно з мешканцями села. Тепер я вже бачу, що цей комбінат тут взагалі к чортовій матері не потрібен. Ну, добре, якщо ти одразу побачив, чому ми не поїхали? Не знаю. Не знаю. Мабуть, не зміг. А чому? Хотів лишитись тут. На фермі зв'язати своє життя. Я не знаю, з Марією. Я надіюсь, вона мене вислухає. Я поговорю з нею. Геш. Ліска зі мною теж не розмовляє. Не переживай. Я все вирішу. Давай, пий чай. Ну що, добре погуляла з подружками? Я була не з подружкою. А з ким? Я зустріла чоловіка своєї мрії і провела з ним ніч. От просто вчора зустріла? І зразу стрибнула до нього в ліжко? Ну, не зовсім так. Добре, хоч не зовсім. А хто він? Михайло. Бутов. Що? Ти збожеволіла? А що тут такого? Я хочу влаштувати своє життя. А він багатий, у нього квартира хороша. Я буду за ним, як за кам'яною стіною, Маш. А як же почуття, Ір? Як любов? От Вадим за тобою страждає і вдень, і вночі. От хто був би надійною стіною, а не цей твій ділок Бутов. Та Вадим мене не любить. Він мене тільки виховує. А Бутов, він такий солідний. І він такий надійний. Ти що, не хочеш, щоб я була щаслива? Та в тому же річ, що хочу. Але Бутов, він тобі не пара. Не тобі вирішувати, хто мені пара, а хто ні. Ти сама без чоловіка. Як ти можеш так казати? А от можу. Тому що це правда. Добре. Я зайшла сказати, що я переїжджаю жити до Міші, тому шукай собі іншого бухгалтера. Морзики, зараз я вас погодую. А хто молочка хоче? Хто? Маша! Дякую тобі за молочко. На здоров'я. Машенька, я тут поговорити з тобою хотіла. Так? Про Костика. Ну, я слухаю. Переживає він. Він же любить тебе. А ти його простити не можеш. Ну, що йому, все життя отак розплачуватися за помилку свою, а? Ганна Макетівна, ну я його більше не люблю. Шкода мені вас. Ну ти ж знаєш, що я переживаю за тебе, як за рідну. От Костя, він поїде в місто, а ти ж завжди поруч. Завжди поможеш. Ну, може, все-таки, а? От тому хай все лишається, як є. Так? Так. А хто не п'є? А хто не п'є? Давай. Ти документи на ферму привезла? Я не змогла. Ну, не можна так із сестрою. Так?
Скажи, а ти що думаєш, що у нас з тобою все з кохання? Ну, нам же було добре вдвох. Ти ж казав, що ми будемо разом. Яка ж ти все-таки дурна. Та ти мені потрібна була тільки для того, щоб твоя сестра продала мені ферму. Нема ферми, нема кохання. То ти мене все-таки використовував. Ну чому ж використовував? Тобі ж було добре. Каблучко можеш лишити собі. От так. Яка ж я все-таки дурна. Відійшов. А що ти ще хотіла? Це бізнес. Іра! Привіт. Що така сумна? Хто тебе образив? Козел один. Який козел? Та яка різниця? Всі ви мужики поганці. А я тут при чому? Що я тобі зробив? От тому і поганець, що нічого не зробив. Щось ти швидко повернулась. Не зійшлись характерами? Твоя правда, Маш. Бутов погана людина. Ну, так це ясно. Розказуй, що сталося. Він хотів, щоб я викрила документи на ферму. Та я тебе люблю і не змогла зробити капусть. Ну чому мені не щастить, Маш? Ір, припини. Ти що? Ти побачиш, ти ще зустрінеш людину, з якою будеш щаслива. Ти ж у нас така красуня, розумниця. Ну, припини, Іра. Тьоті Іра, а ти чого плачеш? Її чоловік обманув. А я з Артемом посварилась. Ну от. Дівчата, ану не кисніть. Все у нас буде добре, от побачите. За темною смугою завжди буває світло. Та швидше. Так. Та обійдемося ми без цих мужиків. Головне, що у нас із вами міцна сім'я. Ну от. Так що, відставити сльози. Давайте чай пити. Там баба Нюра таких смачних булок напекла. Ану, біжи, чайник став. Вставай. Ну. Годі ревіти. Пробач. Ну. Ну що ж, моєму клієнту дуже сподобалася ваша квартира. Так що, от, підпишіть. Два екземпляри. Так, гроші, передплата за 2 місяці. Перерахуйте. Ні-ні, дякую, я вам вірю. Можна ручку? Так, будь ласка, тримайте. А ви не хочете надовше здати? Ні-ні, дякую. Мені потрібна була саме ця конкретна сума. Слухай, ти якась бліда. Погано почуваєшся? Щось недобре. Ти дуже багато сидиш за паперами. Тобі треба прогулятись. Або знаєш що, краще йди додому відпочинь, полеж. Так, справді, піду додому. Щось мене нудить якось і подивлюсь, які там ліки є. Іра, а ти з Бутовим часом не переспала? Один раз. Ну, щоб завагітніти, і одного разу може вистачити. Та ти що, тільки не це? Тихо. Ти не нервуйся передчасно. Може, справді просто перетомилась. Ой, я пішла але додому. Але тест краще зроби. Так. Хто до нас завітав? Костя власною персоною на фермі.
Ти дивиш, танці свої не забрудни. Давай, іди, куди йшла. Та годі вам люб'язностями обмінюватись. Ну чого ти прийшов? У мене грошей немає, найближчим часом не буде. А я з іншого питання. Тільки диви швидше, мені машину з молоком відправляти. Я хочу поговорити про нас із тобою. А більш вдалого місця і часу ти не міг знайти для розмови по душах? Вдома у тебе не можу. Там постійно цей Павло виштається. Тож тут найкраще місце, щоб нормально поговорити. Костя, про нас ми вже поговорили. Мені здається, я все сказала. Нас зв'язує тільки дочка. Про неї хочеш поговорити? Я не можу тебе забути. Хочу би й не можу. Ти свій вибір зробив 10 років тому. Обрубав усі кінці, а тепер спалахнув коханням? Так. Побачив і спалахнув. Навіть не мрій. Ніяких нас більше немає, бути не може. Яка ти жорстока. Я? А не ти мене кинув? З дитиною на руках. Ти не жорстоко вчинив? Знаєш, Костя, твоя втеча – це шрам на все життя. Тож навіть не заїкайся про нас і взагалі йди, я не хочу тебе бачити. Ну, не хочеш і не треба. Я до тебе з усією душею. Ти не мав тебе ніякої душі. У тебе там калькулятор, який гроші рахує. Не думав, що ти станеш такою злою. Завдяки тобі, дорогий мій. А тепер іди. Будуть гроші, я повідомлю. Іди, іди. Мабуть, нам пора їхати, Тьом. Ага. У мене ще й справа в місті з'явилась. Шкода. А мені тут сподобалось. А мене тут слухати не хочуть. Я вважаю, треба мати гідність. Сьогодні як зберемося, і поїдемо. Як? Так. Судячи з настрою, бачу, що вагітна. Ір, ну не побувайся ти так. Дитина, це ж прекрасно. Ну ти уяви, якби у мене ліски не було. Я взагалі не уявляю, як би я жила. Та що ти порівнюєш? Ти народжувала від коханого чоловіка, а у мене буде дитина від цієї погані. Ой, ну чого зразу погані? Будемо казати, бізнесмен. А якщо він дізнається, що ти від нього чекаєш дитину, може він тобі допоможе? Та нічого мені від нього не треба. І народжувати я від нього не буду, зроблю аборт. Не кажи дурниць. Аборт. Вибач. Алло, так. Як лежить? Викликай ветеринара. Добре, я зараз буду. Ірочка, тобі треба заспокоїтись. Ну, просто змирися з цією думкою, що ти станеш мамою. Ти знаєш що? Ти краще поспи, а мені на ферму треба. Там з Василісою щось не те. Не хочу вставати, лежить. Звісно. Тобі корова дорожче за рідну сестру. Ну що ти таке кажеш? Ір, ну ти ж знаєш, як я тебе люблю. З тобою все буде добре. Вагітність – це не хвороба. Відпочивай. Я скоро буду. Цієї дитини не буде. Не буде, втямила. Є хтось вдома? Ір. Ти спиш? Я... все-таки хочу поговорити про нас. Іра. Іра, що ж ти накоїла?
дівчинка моя. Ну, все буде добре. Все буде добре. Давай, ходімо, зайчику. Це Михайло Бутов? Чув, ви хотіли купити ферму в Тихорецькій долині? Я колишній чоловік Марії Лошкарьової. Хотів би поговорити з вами стосовно ферми. Так, можу під'їхати. Так, домовились. Здравствуй, Вадим. Привіт. Як Іра? Що кажуть лікарі? Та я не знаю, чекаю поки. Це я вона. Я ж бачила, що з нею щось коїться. Що сталося? Я тобі потім поясню. Як Іра? Кажіть. Мимовільне викидання. Відкрилася кровотеча. Є загроза життю? Загрози життю нема. Будемо стежити за тим, щоб стан не погіршився. Спасибі. Можна до неї? Ні, не можна. Ну, їй потрібен спокій. Вона зараз спить. Приходьте завтра. Іра була вагітна? Від кого? Від Бутова. Я з ним розберусь. Нами встановлено, що ви дали хабар працівнику адміністрації, який сприяв вам у незаконному придбанні землі у Тихорецькій долині. Ну, мало хто що каже там. Потрібні докази. Щиросердне зізнання пом'якшує покарання. Я це все розумію. Та підписувати нічого не буду. Тоді будете відповідати за всією суворістю закону. Заходь. Я тобі гроші приніс. О! Порахуй. Дякую за терміновість. Будь ласка. Рахувати не буду, довіряю. Ти вільний. Ти не зрозумів, Міша. Щоб духу твого в тихоріччі не було. Вон як. А ти хто такий, що ти мені вказуєш? Я твій колишній друг, який хоче захистити свою жінку. Отже, ти мені хочеш сказати, що ти нашу дружбу проміняв на цю доярку. Ну ти гад, Міша. Це тобі за Машу. Може, поміч треба? Поміч? Поміч треба. Звісно, треба. Я готовий.
за відповідну платню. Добре. Тільки працювати треба терміново. Ясно? Ходім, я тобі за чаркою все розповім. Ну, просто навіть не знаю, що робити. Сторож повіз дружину народжувати. Мітя захворів. То давай я посторожу. Ну, ти ж мені довіряла колись. Василю, ти втратив мою довіру. Та нічого з цими корівками не станеться. Ну, ти не бійся, все буде нормальок. Ну, доведеться тобі повірити. Тільки ніякого спиртного. Та ти що, не знаєш? Я вже кинув пити, так? Ех, Вася, Вася. Ти дзвони, якщо щось. Звісно. Та не хвилюйся, красу, не йди спи. Постережу я наших теличок. Так, тільки от для зігріву і для бадьорості. До речі, зібрав? Так. Молодець. Тату, а ти де весь день був? Байдуже. Поживемо кілька місяців у дяді Сені. Чого? Я квартиру здав, щоб Бутову гроші віддати. Ну, віддав? З відсотками. А, ну добре. Давай-давай, швидко збирайся. Ага. А на автобус встигнемо? Встигнемо. Ага. Пожежа! Ферма горить! Проспав! Чорт забирай! Що ж робити, а? Горить! Пожежа! Ферма горить! Пожежа! Пашенька! Помагай, сам не впораюсь! Тьома, відгрібай сіно, поки все не зайнялось! Машу треба попередити! Маша! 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 Що? Що сталося? Маша! Ой, ферма горить! Василь, я зараз. Жуйся. Я з тобою. Відстань! По-хорошому! Не місце події. Що коїться? Це він підпалив. А от за підпал відповіси. Я тут ні при чому. Та ми розберемося. Ходімо. Швидко пожежно. Давай, приймай. Давай. Так, є, зустрічайте, зараз завантажимо. Давай. А які мотиви? Дякую, Паш. Нічого. Так. Паша. У тебе кров? Та пусте подряпане. Ну що ти, може бруд потрапити. Ходімо, я оброблю рану. Тьомка, наглянь за речами. А ми не їдемо? Не їдете. А ти, виявляється, хороший хлопець. Ну що ти, так би кожен вчинив на моєму місці. Буде трошки пекти. Нічого страшного. Болить. Паша, дякую тобі за поміч. Нема за що. Не їдь. Я тепер з тобою назавжди.
Дякую. Сьогодні ми зібрались, щоб презентувати вам те, над чим працювали цілий рік. Це розробка нашої ферми. Новітня, екологічно чиста кисломолочна продукція. Я хочу подякувати своєму чоловікові Павлу. Вилазь, вилазь. Дякую за те, що допоміг мені здійснити мою мрію. Насправді, якби не пані Лошкарьова. Соколова. Соколова. Насправді, якби не пані Соколова, всього б цього не було. Ну, досить милуватися. Коли ми будемо куштувати оце от, що на столі? Зараз куштуємо, Петрович. І ще я дуже хочу подякувати всім робітникам ферми за вашу працю. Ну, Ліза, Артем, барабани, відкривайте. Налітай. Ну, сміливіше, сміливіше. Це смачно. Гірко! І вам гірко. Ну, будьмо здорові. Клас. Давайте. І нам гірко. Так? Ну, як добре пахне. Добре.